прямому ефірі новини UA Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сьогодні у випуску. Одеська влада пообіцяла надати учасникам АТО та рідним загиблих на сході бійців земельні ділянки, придатні до будівництва. Город сам на ближайших сессиях выделит деньги и определит место размещения большого земельного участка, где будут размещены все земельные участки для этой льготной категории населения. И уже потом мы будем выделять конкретно, каждый человек будет знать свой участок. За останню добу до Одеської інфекційної лікарні поступило 5 пацієнтів з підозрою на кір. Мешканці Гагарінського плато прийшли до будівельно-архітектурної комісії зі своїми вимогами. Громада вимагає там за своїм правом школу і стадіон. А ви пропонуєте нам йти на якісь компроміси з забудовником про 25 поверхових, 5 штук цілих. Тобто ви стаєте посередником компроміса. Так чи ні? Замість того, щоб заборонити ці забудови. Обласний газ, і вони будуть проводити перевірку по цьому адресу. По цьому адресу, якщо там ведуться будівельні роботи, вони повинні перевірити строительные работы по этому адресу. Одеська міська рада надасть учасникам АТО та рідним загиблих на сході бійців земельні ділянки, придатні для будівництва. Про це після зустрічі з колишніми військовослужбовцями та їх родичами повідомив голова постійної комісії з питань землеупорядкування та земельних правовідносин Олег Бриндак. Зустріч проходила за закритими дверима і тривала близько години. Більше розповість Ксенія Процепова. Рідні загиблих на сході України бійців разом із учасниками АТО прийшли до Одеської міськради, аби отримати відповіді на питання щодо земельних ділянок на Живаховій горі, які Одеська міська рада передала їм під будівництво. Нам показали цю землю, вона рівна, нормальна, хороша. В итоге оказалось, що при посіщенні земельних ресурсів нам показали схему, в якій були ці участки указані в оврагах. В оврагах, мусорниках, то есть совершенно под склонами большими, ямы огромные просто, которые надо равнять бульдозерами, естественно. Как можно выделять землю такую семьям погибшим и инвалидам, участникам АТО? Про результаты зустрічі нам розповів учасник бойових дій на сході України Андрій Скороход. Нам предложили, так сказать, дорожную карту решения нашего вопроса. Сослались на то, что где-то не сработало, знаете, как подчиненный и начальник, где-то недомолвка, недосказка, то есть типа подчиненный где-то недопонял ту задачу, яку йому поставили, і немножко по-другому її виповнив. Позицію міськради озвучив голова постійної комісії з питань землеупорядкування та земельних правовідносин Олег Бриндак. Ми зараз розібрали ситуацію, розглянули вже на карті місце розположення, прийняли рішення, що до того моменту, поки будуть оформлятися документи, город сам за свій счет розробляє землеустроєнну документацію і определить геодезію, чіткое місце розміщення, щоб не було таких недорозумінь, що хтось клерк, извините, мелкий завел куда-то непонятно куда, город сам на ближайших сессиях выделит деньги и определит место размещения большого земельного участка, где будут размещены все земельные участки для этой льготной категории населения. И уже потом мы будем выделять конкретно, каждый человек будет знать свой участок. Нагадаємо, Одеська міська рада надала землю в Суворівському районі міста на Живаховій горі під будівництво власного житла учасникам АТО та рідним загиблих на сході України. Деякі ділянки розташовані між ярами та звалищем, деякі знаходяться на пагорбах зі схилами. Крайні участки, 2-3 участки, заходять прямо на мусорку, тобто по схемі. На схемі, зрозуміло, там на карті мусорки немає, але от по факту вона є. Допустим, возьмем там цифру такую, там жилой дом там на 100 квадратных метров, вот полностью построить в нормальном качестве, это там с отделкой там $50 000, 1200 нужно вложить только на инженерные работы предварительно. Туда, ну, очень много бетона нужно залить, чтобы как-то укрепить этот склон, но это просто экономически невыгодно. Ну, дешевле, если есть такие деньги, взять участок в другом месте. Ксенія Процепова, Борис Мислівцев, UA Одеса. За останню добу до Одеської міської інфекційної лікарні поступило 5 пацієнтів з підозрою на кір. Таким чином, станом на сьогодні в лікарні знаходяться 47 пацієнтів з таким діагнозом. З них 21 дитина, двоє з яких віком до 1 року. Про це повідомила Світлана Лаврюкова, головний лікар Одеської міської інфекційної лікарні.
Зазначимо, що з початку року в Одесі на кір захворіла 51 людина. Ежедневно в больницу поступает от 5 до 14 пациентов с подозрением на кур. Не у всех подтверждается, но количество пациентов достаточно большое. Должна сказать, что среди поступивших преобладают взрослые сейчас. Практически все пациенты, которые к нам поступают, не привиты или привиты. Дети есть привиты однократно, второй прививки нет. У трети пациентов, даже иногда некоторое время бывает у половины пациентов, заболевание осложняется пневмонией. В настоящий момент все вакцинами обеспечены полностью. В детских поликлиниках находится 4800 доз и 6000 доз находятся в Одессафарме, в нашем коммунальном предприятии. Значит, это есть американская вакцина, качественные препараты, которые себя хорошо зарекомендовали. Буквально вот в эти дни был, значит, получен областью приказ о том, что Министерство здравоохранения на Одесскую область выделяет 25 тысяч доз вакцин. Значит, это очень важно. У нас остается открытым вопрос вакцинации взрослого населения. Нагадаємо, спалах кору зафіксовано в Кілійській об'єднаній територіальній громаді. Її голова Павло Бойченко повідомив, що станом на сьогоднішній день 75 захворілих. Троє дітей – 7, 9 років та 11 місяців – з Кілійського району поступило до Одеської інфекційної лікарні. Це двоє дітей 7 і 9 років з одної сім'ї. Вони поступили раніше. І дитинчик 11-місячний, який поступив до нас позавчора вечором, теж з цього ж села Шевченка. Состояние всех детей улучшилось. На сегодняшний день средней тяжести 7 и 9 – это дети из одной семьи. Они, к сожалению, тоже не привиты. У одного ребенка осложнилось течение кори воспалением легких. Кильки захворивших на Киру, Кильичке, в бедной интеллектуальной громаде, 75 диты. Жодного взрослого не захворело. Таких фактов не зафиксовано. Пятеро госпитализовані, троє до Одеської обласної лікарні і двоє у нас в інфекційній лікарні в місті Кілія. Стан середній, з прогнозом позитивним або легкий. В цілому досить легко перебігає захворювання дітей. Таку ситуацію маємо наразі. Мешканці Гагаринського плато звернулися до управління Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради, аби дізнатися, чому попри заборону будівництва на Гагаринському плато 5 там встановили сваї. Також людей цікавило питання, чому ДБК не відповідає на запит Державної архітектурно-будівельної інспекції в Одеській області надати матеріали перевірки будівництва. Чим завершився візит людей до управління, розкаже Валентин Блях. Це мешканці Гагаринського плато. Вони прийшли до управління Державного архітектурно-будівельного контролю протестувати проти будівництва багатоповерхівок. Департамент Державної архітектурної будівельної інспекції побачив наявність підстав для перевірки ГАСКа. І, відповідно, головний інспектор будівельного нагляду цього департаменту звернувся з вимогою. Це передбачено, це державний інспектор, з вимогою до управління ДБК надати копії усіх матеріалів, які були отримані в ході перевірок, які проводились ГАСКом, копії матеріалів, на підставі яких управління ДБК видало дозвіл на підготовчі роботи. Мешканців Гагаринського плато прийняв заступник начальника управління Руслан Якименко. На підготовку дали дозвіл? Ми не даємо дозвіл чого? На підготовку. Чому ви не відповідаєте на моє питання? Роботи проводяться, підготовительні роботи проводяться на основі повідомлення. Руслан Якименко розповів про порушення на будівельному майданчику, яке було зафіксовано співробітниками Державного архітектурно-будівельного контролю, та чому не були надіслані матеріали на запит Державної архітектурно-будівельної інспекції. По обращенню громадян була проведена перевірка, були виявлені порушення і застройщик було штрафовано. На момент проведення перевірки проводились тільки підготовительні роботи. Были отклонения, не было в полной мере обеспечено ограждение земельного участка. Инспектором были затребованы материалы, которые не относятся к проверке. Документальные. Поэтому им был дан ответ соответствующий. Как только у них будет запрос по исключительным материалам проверки, они будут предоставлены. Мешканці Гагаринського плато звернулися до обласного управління ДАБІ. Мы уже не однократно им надсилали дані вимоги, і вони нам раніше на них надавали відповіді. Чому вони в цей раз
не надали. Я не можу коментувати. Ще буде один запит, якщо не буде відповіді, то буде департаментом вжито заходів. Так виглядала територія на Гагарінському плато 7 серпня минулого року. А так, 4 грудня. На сегодняшний день мы видим, что там строительных работ нет. Есть подготовительные, есть испытательные сваи, по которым сейчас производятся работы. З літа мешканці намагаються завадити зведенню багатоповерхівок. 29 листопада конфлікт переріс у сутичку. У результаті була поранена одна людина. Валентин Блях, Олексій Расамахін, ЮА Одеса. Мешканці Гагарінського плато найближчим часом мають намір перекривати дорогу, яка веде до будівельного майданчику, аби завадити будівництву. Зазначимо, що ми відправляли запит стосовно будівництва до компанії «Будова». Відповідь не отримали. Наразі наші журналісти намагаються знайти контакти керівництва і дочірньої компанії фірми-забудовника «Камертон». Одеський міський голова Геннадій Труханов 17 січня підписав розпорядження про заборону катання на гіроскутерах біля моря. Про це повідомив директор департаменту муніципальної безпеки міськради Віктор Кузнєцов. За його словами, розпорядження передбачає заборону в'їзду-виїзду будь-якого електротранспорту до прибережних зон від пляжу Ланжерон до 11-ї станції Великого фонтану, від дитячого комплексу «Молода гвардія» до 1-го Лузанівського провулка, від 11-ї до 16-ї станції Великого фонтану. Очевидно, что это делается для обеспечения максимального комфорта отдыхающих горожан и гостей города. Въезд-выезд в первую очередь контролируется сотрудниками коммунального учреждения «Муниципальная варта». Существует дислокация постов, связанная с этим. И в том числе, кстати говоря, в нем определен порядок и запрещено движение электротранспорта, скутеров так называемых. Наразі це всі новини. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Завтра вранці мої колеги-журналісти новин ЮА Одеса розповідатимуть вам останні новини. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі та на Ютуб. Дякую, що дивилися наші новини і гарного вам вечора.